При спробі продати метамфетамін правоохоронці затримали жителя Виноградова. Чоловік, який намагався продати наркотики, вже неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців також за наркоторгівлю. Іде мова про повторність вчинення даного злочину. Було проведено оперативні заходи, в ході яких було доведено, що громадяни дійсно займаються незаконною діяльністю із розповсюдження наркотичних засобів на території Виноградівського району, а також Берегівського. Наразі йде мова в нас про кваліфікацію статті, а саме частина 2 статті 307 Кримінального кодексу України. За місцем проживання виноградівці правоохоронці провели обшуки. Окрім того, співробітники поліції встановлюють на причетність до злочину ще одного фігуранта справи. Вилучено наркотичні препарати, підготовлені для збуту, а саме метамфетамін, було вилучено гроші, транспортний засіб одного з фігурантів, а також зброю причетного до власне даного злочину затримано. З приводу іншого, у помешканні якого було проведено також обшуки та власне вилучено наркотичні препарати, наразі вирішується питання про притягнення його до відповідальності. Наркоторгівцю вже повідомлено про підозру, вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. Чоловіку загрожує позбавлення волі від 5 до 10 років з конфіскацією майна.